Розвозять продукти та медикаменти. В сквері Гамова проводять масову акцію допомоги літнім людям під час карантину. Співробітники ТР-центру соціального обслуговування громадян Малиновського району, соціальний відділ при Одеській народній церкві, а також волонтери міста самого ранку розвозять продуктові набори. До благодійного заходу залучилася і команда 7-го каналу. Як це було далі в сюжеті Марії Горбунової. Крупи, борошно, масло, цукор, печиво та ліки. З набитими доверху багажниками продуктових наборів волонтери роз'їхалися містом. На них чекає щонайменше 1500 людей з пільгових категорій населення. Це багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, а також діти війни. У звичайному житті Дмитро – професійний фотограф, але сьогодні чоловік-волонтерець разом з іншими небайдужими одеситами. Это может быть типичная история, но когда ты видишь действительно бабушку, которая не имеет отопления, не имеет кушать, и ты переносишь, и она радуется, как ребенок. Я думаю, о боже, неужели мы таким простым поступком можем помочь человеку? Это забота, потому что люди сидят, они не могут выйти, им тяжело, они не могут нормально общаться. И, конечно, это, и когда им приводишь, они очень счастливы, очень ждут. Я вот обзвонила, говорю, так и так, мы с волонтерами привезем. Они говорят, боже, мы так вас ждем, спасибо, 10 раз спасибо говорили. Таку масову акцію в сквері Гамова проводять вже вчетверте. З введенням карантину там відкрили один з 4 міських опорних пунктів прийому продуктів для нужденних. Керівник благодійного фонду «Добрий самарянин» Денис Сердіченко зізнається, навіть не очікував на таку масову підтримку з боку одеситів. На даний момент ми роздали около 3500. Думаємо, що десь в ближайшее время роздадим 10000. Щоб ви розуміли, в Малиновському районі 7000 людей, які стоять на учеті в соцслужбах. До акції залучилися по-різному. Хтось приніс власноруч шиті маски, дехто приготував гарячі напої та запашну випічку. Понад 50 автомобілів вишукувалися в довгу чергу, аби узяти по пакунку для вказаних адресатів. В понедельник девочка на Порше подъехала сюда и загрузили продуктовые наборы и поехала развозить бабушкам. Ну, это действительно впечатляет. Команда 7-го каналу також залучилась до акції. На сьогоднішній день ми стали автоволонтерами. Це вже 11-й пакунок, з яким ми йдемо до однієї з пенсіонерок. Щоправда, в цілях безпеки з самими пенсіонерками ми не контактуємо. Дзвонимо у двері, залишаємо пакунок на порозі та на відстані вже отримуємо слова вдячності. Марія Горбунова, Євген Ячманцев, 7-й канал.